Коментуючи відео, на якому видно, що чоловік сам вийшов з автобусу та здався, міністр говорить, була така домовленість, підійти мало три людини. Когда шли переговоры, договорились, что сначала выйдет. Коли тривали перемовини, домовились, що спочатку вийде терорист, здаться, покаже вільні руки, що зброю він залишив. Його зустрічає група перемовників, три людини. Один медик, Євген Коваль, перший заступник голови Нацполіції, і ще один співробітник КОРДу. Після чого, коли ми його фіксували у кайданки, під'їжджає група Служби безпеки, адже інші люди знаходились ще у автобусі. І ми не могли бути впевнені, що його напарників немає у автобусі. Чи немає ситуації, при якій автобус міг вибухнути, і тому Служба безпеки прийняла рішення зіграти повністю за правилами. Припускаючи, що у терориста можуть бути спільники, у 9 областях України посилили заходи безпеки, розповів голова Національної поліції України Ігор Клименко. Для того, щоб люди після того, що відбулося вчора в Луцьку, і поки розслідування ще триває, за рішенням міністра внутрішніх справ, підрозділ Національної поліції та Національної гвардії організували спільні групи, якими ми підсилили області. Більш того, ми з сусідніх областей сили придані, привезли до обласних центрів, до деяких районних центрів. І цими патрулями ми хочемо показати людям, що все-таки безпека на першому місці. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.